біль ставить у незручне становище? Доларенгель проти болю. Які ще проблеми? Не по телефону? Ну, окей, окей, давай зустрінемося. Угу. Давайте домовилась. Ольга Сергіївна, ще не йдете? Пізно вже. Ні, а я дивлюсь, ти за Угорщину скочив, так? Є таке. Угорські друзі передали. Пригощаю колег. Дякую, зараз не до цього, роботи багато. До речі, ти ж чув, що наші колеги з МВС тестують новий акустичний аналізатор? Так ось, у центрі міста пролунало 2 нових постріли на парковці. Круто. Але ж якщо вони зреагували, то мали передати інфу на черговий поліцейський комп'ютер. Думаю, там розберуться. Поліцейські вже в центрі міста. А тепер вони потребують саме нашої допомоги. Ясно? Зрозумів. Виконую. Руш, ну що в тебе? Толік, картина така. Вогнепал, 2 постріли. Тут стояла машина. Після вбивства поїхала. Розуміло. Слухай. А це що, зуб? Цікаво. У вбитого кісточки на лівій руці розбиті. Таке враження, що намагались відібрати машину, а він ще не вбитий. І потім вони його застрелили. Ні годинника, ні документів, ні мобільного телефону вбитого немає. Кишені були вивернуті. Виходить, його ще й пограбували. Слухай, вони якісь жлоби. Тут кілька бізнес-центрів і жодної камери спостереження. Зовсім не дбають про свою безпеку. Місця парковки пронумеровані. Можливо, нам вдасться дізнатися, хто тут ставив машину. Дізнаємося. Маша, особу загиблу встановили. Це власник шлюбної агенції Володимир Лебедюк. Йому стріляли у груди. Одна куля пройшла наскрізь, а друга застрягла у тілі. Для ідентифікації придатна? Так. І ще, Оль, у нього повний комплект зубів. Подивись. Бачиш? Угу. Тож той зуб, який ви знайшли на парковці, точно належить не йому. Тобто ти хочеш сказати, що цей зуб, ймовірно, нападника? Я думаю, що так. Але є ще дещо цікаве. Дивись. Бачиш? Чекає, це сліди від уколів? Він ще наркоманом був? Ні, ін'єкції підшкірні. Убитий інсулінозалежний діабетик. Причому рівень інсуліну удвічі перевищує норму.
Отже, якби його не застрелили, то, скоріш за все, незабаром йому загрожувала гіпоглікемічна кома. При раптовому фізичному навантаженні це б могло статися швидше. Ну, наприклад, через бійку. Ой. Вибач. Маш, може ти все ж таки на лікарняний підеш? Та ні, Оль, який лікарняний? Ти ж знаєш, як я люблю свою роботу. Так само, як і я. Ну, а там що, підростає? Тобі зміна, напевно, так? Рафінат, наскільки я знаю, солодке – це отрута для діабетиків. Глюкоза – основний спосіб допомоги при передозі інсуліну. Слухай, ну якщо Лебедюк з'їв би цукор, то це мало, по ідеї, стабілізувати його рівень інсуліну. А в результаті чоловік на грані коми. Не знаю, як швидко воно працює, але вбивця діяв напевне. Забрав ключі від офіса, вдерся. Мабуть, шукав щось дуже важливе. Але що? Я думаю, пальчики нам нічого не дадуть. Все залапано клієнтурою. АТС бізнес-центру фіксує дзвінки? Так, ви можете подати запит. Комп не реагує. Він працює взагалі? У Володимира Андрійовича все працювало. Жорсткий диск відсутній. Його забрали. Що ж там за інформація така була, щоб за неї вбивати? База елітних наречених. Що, Брамчик, на когось зуб точиш, так? З ідентифікацією ДНК не все просто. Зуб лежав в крові вбитого, і це проблема. Але я знаю один спосіб. Ну, хто б сумнівався. Ну, між іншим, в такий спосіб ідентифікували рештки розстріляної сім'ї російського царя Миколи II. Так, Бром. Ану, мені вже варто хвилюватися щодо джерел твоїх професійних знань. Так, мій спосіб ідентифікації надійніший і простіший. Кулю, з якою вбили власника шлюбної агенції, випустили з пістолета Беретта. Італійський. Ну, він в нас зустрічається не так часто, це значно звужує коло пошуків. Звужує до нуля. По кулі гільзотеці Беретта не проходить. О, я під'єднався до поліцейської бази, вони знайшли автомобіль Лебедюка. Бачите, все потрощив, падлюка така. Ви чого стоїте? Давайте відпихайте машину. Громадянка викликала. Я пробив, машина в вогоні. І запит на неї засав. Так, це автомобіль загиблого Лебедюка. Як загиблого? Так, шановний, будь ласка, не заважайте слідству, добре? Дякую. А пальчики свіжі. Точно викрадача. Відправляю Брому, щоб час не гаяти. Машина відкрита. Залишив, щоб хтось покатався? З одного боку розумно, з іншого, чому ж ти криво припаркував? Це ж 100% привертає увагу. Рус, у мене тут портфель. Підійди. Дивись. Так. Гаманець. Так, грошей немає. Є водійське посвідчення і візитка. Лебедь і Лебідка. Шлюбна агенція. Є стаціонарні та мобільні телефони. Інсулінова ручка порожня. Рафінат є. А пристрелили його все одно у стані близької до коми. Що там, готуєш приворотне зілля? Слухай, а сушену жабу додав? Чи готуєш за рецептом царської сім'ї? Ти все? Значить так.
Якщо тебе так сильно цікавить Зілля, то я обов'язково знайду його в інтернеті і відправлю тобі. А зараз я намагаюся встановити ДНК того, хто напав на власника шлюбної агенції. Так. А з чим збираєшся порівнювати? Чекай. Власник зуба і відбитків з машини – це одна і та ж людина. Царська? Ага. І, здається, має дві судимості. Ти серйозно? Царьков на прізвисько Царьок? Будинок Царькова буквально за кілька дворів від того місця, де він кинув машину Лебедюка. Такий дурний чи зухвалий? Слухай, Рус, а то часом не він, а? Рятуйте! Лапки хани, золото знімай! Царьков, кинь зброю! Тікати нікуди, давай, кидай. Без різких рухів, спокійно, давай. Давай. До стіни. Бережно, боляче! Мабуть, уже годинник тисне. Вперед. Слухай, Рус, пістолет чи стартовий? Все одно на експертизу. Іноді і палка стріляє. Вперед. Вам потрібно буде проїхати з нами в Оса, написати заяву, добре? Ходімо. Все нормально? А я бачу, годинник з убитого зняв, так? Та це мій! Та ви що, думаєте, то я його? Та Царьков, щось вишепляти. Зуба де загубила? На місці вбивства? Ну, добре, добре, був я там. Ну, гоп-стоп то моє, зізнаюсь. Ну, хотів полякати, на пляшку розвести. Гроші дістав швидко! І гнісі від тачки! Рухайся, мужик, стрельну! Окей, зараз. Все, мужик, не треба! Припиніть, Царьков. Хто і чому наказав вам обнести офіс Лебедюка? І навіщо було його вбивати? Стоп! Я взагалі не знаю, хто він такий! Іди в офіс! Я не вбивав його, я втік! На машині убитого? Щось ви у показаннях плутаєтесь. Та нічого я не плутаюсь. Ну, я повернувся, щоб пістолет забрати. А мужик вже був мертвий. Ну, я часики з нього взяв і машину взяв покататись. Тільки там бензина. Царюк гопник. Не вбивця. І слідів порохових газів на його руках немає. Царькова могли найняти для того, щоб він викрав жорсткий диск із офісу. Ну а потім його підставили із трупом. Вибачте, але він занадто тупий, щоб знайти в комп'ютері те, що потрібно. При обшуку квартири Царькова не знайшли ні ключів, ні вінчестера убитого. І в шлюбній агенції відбитків теж нема. Ну, і на стаціонарний телефон агенції телефонував лише один номер. І це не його. Так, все забули про Царькова. А що там зі шлюбною агенцією цього Лебедюка? Не тільки ж пошуком наречених вони займаються. Я дослідила всю доступну інформацію і нічого такого не знайшла. Поки все чисто, навіть бухгалтерія біла. Є багато реклами, а ось одна з останніх публікацій. Так, відома бізнесвума Софія Шкірка виходить заміж за графа Яна Потоцького Баторія. Ну, про цю Софію Шкірку чула, вдова. А хто чув про цього графа? Нащадок польсько-українських магнатів Потоцьких і угорських графів Баторі. Постійно проживає в Європі. Але два дні тому він прилетів з Будапешту і зняв апартаменти в Імперіалі. І саме в цьому готелі тріангулюється номер, з якого телефонували на стаціонарний номер агентства. Так, Руслан, терміново до цього графа.
обов'язково смокінгу. Сія єрзій. Ви гефеля копчали тут аними щеляді клюбав. А груф на кегі лісер мазотіва. Володимира застрелили? Цього не може бути. Вибачте, панове, але я відмовляюся в це вірити. Ян Станіславович, так це ви дзвонили Лебедюку в офіс в день його загибелі? Так. Я щойно прилетів. Купив сім-карту на лобі. Домовився про зустріч в агенції. А ви приїздили в офіс загиблого? Наскільки ви були близько з ним знайомі? Перепрошую. У нас з Володимиром виключно ділові стосунки. А якою була мета вашої зустрічі? Дякував за знайомство з Софією. Поговорили про майбутнє партнерство у бізнесі. Партнерство? У мене серйозні зв'язки у Європі. Мій родовід. Генеалогічне дерево потоцьких Баторій. Я вже показував Софії цей пергамент. Після весілля її ім'я також приєднається до нашого славетного роду. А зараз вибачте, панове. Мусимо завершити нашу аудієнцію. Передвесільні клопоти. Прошу розуміння. До побачення. А Немес Чаладі Клубал. Угу. А Глуфнак Еглес Сермазут Іван? Бром, слухай, якщо ти вже так зацікавився угорською мовою, то, може, подивишся на їхніх сайтах інформацію про Потоцького, а? Я шукала, але щось про цього графа, ну, окрім завтрашньої весілля, нічого немає. Я перевіряв прибутки Лебедюка. Ось, вбитий отримав від Софії Шкірки досить великий гонорар – 20 тисяч доларів. Офіційно, безготівково. Це за знайомство з Потоцьким? Мабуть, вона дуже хотіла бути графинею Потоцькою Баторі. Вона просто сама, так би мовити, жінка на мільйон, а прізвище в неї – Шкірка. Ага, так, 3 роки тому Софія овдовіла, керує підприємством, яке успадкувала від чоловіка. І непогано керує. Зустрітися із самою бізнес-леді не вдалося. Референтка каже, дуже щільний графік. Скинула розклад на добу вперед. Ага. А що з Потоцьким? Ну він якось не публічна людина, як для графа. Ну і це дивно. Мене це теж непокоїть. Єдине, що вдалося з'ясувати моїм угорським джерелам, те, що Потоцький завжди літає приватним літаком однієї компанії. Подивися. Ага. Руслан, чекай. Слухай, а що ти говорив угорською? А то, ну, Бром поки не дізнається, він не засне. Нічого собі! Слухайте, у Потоцького сплачений рейс до Будапешту. На завтра, за годину до весілля. Ага. То граф вирішив втекти з-під вінця. Застрелено власника елітної шлюбної агенції Володимира Лебедюка. З його офісного комп'ютера зник жорсткий диск. Слідство встановлює, що Лебедюк влаштував знайомство мільйонерки Софії Шкірки та графа Потоцького Баторі. Проте агенти дізнаються, що наречений збирається залишити країну за годину до церемонії одруження. Що задумав граф та чи відбудеться весілля? А мені той Потоцький одразу не сподобався. Щось з ним не так. Мої знайомі в Будапешті обіцяли ретельно перевірити, що це за граф такий і на які доходи він чекує. На свій літак Потоцький точно запізнився. Якщо пострілів не чули, ймовірно, скористались лошаком. Банківські упаковки від пачок по 100 доларів. Навіть на перший погляд баксів було не менше мільйона. Слухай, Руслан, а ну от працює. Буде свіжа робота Брому.
треба повідомити родичам. Є список. Потоцького вбили за годину до прибуття наших. Чорт, не встигли. А знаряддя вбивства Беретта? Ні, Оль, це точно не Беретта. Скоріше за все, це куля від звичайного ПМ. Дозволиш? Так. Так, Альбіна, цю кулю треба дослідити. Це в пріоритеті. Добре. Потоцького вбили з пістолета Макарова, який був викрадений з військового складу Умані в 90-ті роки. Угу. Нічого собі, випірнув раритет. Що ж насправді поєднувало Потоцького і Лебедюка? Ці вбивства якось пов'язані. Ну, два вбивства за одну добу, ну, це точно не випадковість. Але чому вбивця використав саме два різних типи зброї? Ось це питання. Так, Андрій, а що там по відбиткам пальців на банківських стрічках? Ага, значить, відбитки Потоцького і ще двох осіб, невідомих. Я думаю, що це працівники банку. Я зараз намагаюся встановити для початку їхню стать. Вам краще відійти. Це соляна кислота? Угу. Добре. Так, соляна кислота розчиняє полярні амінокислоти. Так, тепер фарбник і під промені нехай гріється. Так. Ну і фінальна реакція пероксиду з фарбником. Угу. Будь ласка, синій відбиток – це Потоцького. Чоловічі, а два інші – жіночі. Так, і у базі цих жінок у нас немає. Ні. Андрій, а у Софії Шкірки є алібі на момент убивства її нареченого? Тамара, проведи стиліста. А, перепрошую, ви щось... Майор Маяков, ОСА. Капітан Анатолій Дмитренко. Софія Ігорівна, ваш наречений Ян Потоцький загинув. Спокійно, спокійно, спокійно. Ні, не може бути. Істерика, Толік, до жени, хай вип'є. Родна павутина колекційного вина лише липуча зараза. Обережніше, ти що? Це ж древній документ, генеалогічне дерево. Цей пергамент – повне фуфло, звичайна типографська підробка. Так, ДНК Софії Шкірки збігається з зразком потожирових з банківських стрічок. Може, долари належали нареченій? То Ян Потоцький, звичайний аферист, який хотів вкрасти її гроші і втекти. То що ж це виходить, що Ян Станіславович Потоцький Баторі – це дід 90 з гаком років? Живе сам у гірському маєтку. Нащадків немає. Пан Єжи Шипош, голова немищі Челадок клубу, благородних сімейств. Був щиро здивований, що до нього вже вдруге звернулися
по інформацію щодо цього графа. Півроку тому ним зацікавився детектив з Умані. З Умані? Пістолет Макарова теж був з Умані. Ольга Сергіївна, у Софії Шкірки вагомий мотив для вбивства. Потоцький збирався втекти з її грошима. У Софії було залізне алібі на момент убивства Потоцького. Ось, дивіться. На благодійний аукціон пані Софія виставила свою улюблену картину. Так, Андрій, а що там по ноутбуку цього графа? Знайшов щось цікаве? Я якраз займусь, і, можливо, Умань вспливе. А, ти за Брома? Він підслухав твою розмову на угорській мові і перевів її онлайн. І вийшло, що ти шукав у німецькому шоколадному клубі шляхетного мазохіста. Тому так і дивився на тебе. Ну, хоч тепер йому соромно. Кому Брому? Я тебе прошу. Він швидше скаже, що ти не знаєш угорські слова, ніж визнаєш, що його підвела його феноменальна пам'ять. Мережах Потоцького немає. І пошта вся вичищена. Що це тут у видалених? Альбіна? Чо? Дивись, тут лист від якогось богомольця. Ян, давай зустрінемось, є тема, яка тебе, напевно, зацікавить, Олександр. А можеш по IP-провайдера дізнатися реальну адресу? Нарешті! Зреагували! Смердить нестерпно! А нашому дільничному хоч би що! Діду, йдіть додому! Цьому сусіду завжди все не так. Як після ковіду до нього повернувся, то йому тепер всюди смердить. Газоаналізатор показує всередині квартири наявності метану і ще трьох основних трупних газів. Софія Ігорівна, скажіть, ви давали вашому нареченому великі суми в валюті? Готівку? Янчику? Навіщо він? І сам заможна людина. Знаєте, у нас є підстави вважати, що у нього при собі була велика сума грошей. І це могло спровокувати вбивцю. Ну, я робила Яну дорогі подарунки, а він мені. Але щоб гроші... Ці гроші в мене вкрали. Я це помітила позавчора. А де ви їх? Ми їх не знайшли. Лише банківські стрічки. І в кого вони були? Третій труп. Судячи з запаху, перший. Подушку використали в якості глушника. В нього відрізані вказівні пальці на обох руках. Як секатором відкусили, мабуть, катували. А ось і куля застрягла в банці. І, здається, знову відбирати. А в компі відсутній Вінчестер. Знайомий почерк, як з Лебедюком. Що ж їх могло пов'язувати? Оса розслідує вбивство власника елітної шлюбної агенції Лебедюка. Він познайомив мільйонерку Софію Шкірку із шахраєм, що видавав себе за іноземного графа Потоцького Баторі. Аферист збирався втекти перед весіллям із грішми нареченої. Проте його також вбивають, а мільйон доларів зникає. Агенти виходять на спільника шахрая Олександра Богомольця. Однак і того знаходять застреленим. Хто ж чинить криваві розправи? Ну що, Бром, куля зберете?
Схоже, що з тієї ж, з якої вбили Лебедюка. Що ми маємо? Богомолець написав Потоцькому листа, домовився з ним про зустріч, тепер він мертвий. Лебедюк теж домовився про зустріч, і його чекала та сама доля. З обох комп'ютерів зникли Вінчестери. Потоцький вбивця? Міг би бути, але він теж покійник. Ну що, Маш, ти з'ясувала, коли його вбили? Так, він загинув 4 дні тому, а пальці йому відрізали вже після смерті, секатором. А інших слідів катування немає? На жаль, більше нічого. Для чого ж їх відрізали? Слухай, можливо, йому потрібно було відкрити якийсь сейф або мобільний телефон? Гляньте на сторінку Богомольця. Цей тип ніде не працював, офіційних прибутків жодних, а з дорогих курортів не вилазив. Оце фото мене зацікавило найбільше. Стоп, це Софія Шкірка? Так, я на допит. Так, Саша Богомолець мій колишній. Був. Ще до того, як я познайомилась з Янчиком. Давайте поки що повернемося до грошей. Скажіть, як їх викрали? Їх винесли з сейфа, що у підвалі мого будинку. Сигналізації там немає, але сейф абсолютно надійний. Біометричний, за відбитками пальців. У Богомольця був доступ до сейфу? Боже, я ж не видалила Сашка з налаштування. Скотина, як він міг тільки. Ваш наречений мав доступ до сейфу? Ні, Янчик про нього не знав. Чекайте, а як ці гроші опинились у Яна? Вони ж з Богомольцем не знайомі. В цьому ви помиляєтесь. Так ви знайшли Сашка? Гроші у нього? Сашу теж вбили? Так, 4 дні тому. Раніше за Лебедюка та Потоцького. Пляшка брудна, а відбитків немає. Дивно. Пляшка з квартири Богомольця? Угу. Уявляєш, 800 євро за вино. Непогано жив цей Альфонсик. Слухай, Альбіна. А я таку саму пляшку вже бачив. Ні! Істерика. Толік, дожени її, хай вип'є. Благородна павутина колекційного вина, лиш липуча зараза. Шкода, що я ту серветку викинув. Хоча, слухай, часточки павутини, вони ж могли залишитись в моїй кишені? Звісно. До речі, будь-якій павутині властива індивідуальність. На неї впливає температура і довколишнє середовище. Дуже дякую тобі, Бромчик, за інформацію. Будь ласка. Виходить, пляшка з будинку Шкірки? Угу. І це вона її принесла. На момент вбивства телефон Шкірки і Богомольця погнувались в соті, який покриває його будинок. І там же був телефон Потоцького. Що, Рус? Дає спокій колекція. От би дегустацію влаштувала, а? Давай. Шкірка тут зберігає ще одну колекцію. Для нас значно цікавішу. Вінчестер від компів Богомольця і Лебедюка. А у мене ось дивись, кейс від Беретти. Від пістолета вона, мабуть, позбулася, а ось про кейс забула. Не сказали, що в день убивства були у Богомольця вдома. Ваш телефон був там заполонгований. Так, я заходила. А не сказала, щоб ви не сприйняли це невірно. Колишній коханець перед весіллям. Дозвольте, Олю Сріду. Так, заходь. Покладіть, будь ласка, руки долонями до гри. А це ще навіщо? Що відбувається? Робіть.
Так, ми все сприйняли вірно. І ми підозрюємо вас в убивстві. Будь ласка, мастило з кейсу відберете з дому шкірки та мастило з куль випущених Лебедюка та Богомольця. Те саме? Угу. Давай подивимось, що на жорстких дисках. Це з компа Богомольця і Лебедюка. Це ж ціле кіно. Це ж шкірка. Оце, бро, садомаза. А те, що ти підслухав у мене угорську, була розмова про аристократичний клуб. О, а що ви таке дивитесь? Навіть не думай, це для дорослих. Чому? Слухайте. На руках шкірки виявлено сліди порохових газів. Дивно. Шлагбивати, а рукавички не наділа. Не було в мене часу шукати рукавички. Богомолець мені погрожував. Шантажем? Гірше. О, які люди! Саш, я ж тобі заплатила за те відео. А ти, паскуда, зробив копію? Так справи не робляться. Ну, а я хочу ще. І грошей. І тебе. Та не тут же. Ну, пішли, раз хочеш. Що, гидуєш? Спотлива стала? То я тебе шльондра зараз. Сижу і сам поїду в твій підвал і заберу всі твої гроші. Пальчики для Дмитрії – ось вони. Скільки там вже? Тебе 1 мільйон доларів? Чи може 2? 1.5. Лебедюка було застрелено з тієї ж самої зброї. З вашої берети. Він теж шантажував мене тим відео секс-вечірки. Мій айтішник пробив IP-адресу, з якої прийшов лист. Агенція «Лебідь і Лебідка». Це Богомолець гад продав. Вже знову. Заробити хотів? На! Шантажував не Лебедюк, а ваш наречений Потоцький. Ні, цього не може бути. Я не вірю. А чому ж тоді лист з вимогами був з комп'ютера Лебедюка? Ну що, замутили тобі весілечко, Янчик? Жаль, не потанцюємо.
завжди така запашна кавуся, обожнюю. Тому що Потоцький, мабуть, перестрахувався. Він накачав Лебедюка великою дозою інсуліну. І якби ви в нього не стріляли, то він впав би в кому. А чому тоді Ян хотів його вбити? Йому набридли спільні оборудки. Ну а ті гроші, що він викрав з вашого сейфу, йому б вистачило надовго. З цими лирами вже протягів, боюся. Що богомолець, з'їла тебе самка? Мене не з'їсть. Вибач, колего. Фух, з першого разу. Вбив Яна. Це інформація жорсткого диска Лебедюка? Слухай, може, теж собі наречено знайдеш? Так, а ну зупинись. Трошки вище. А що це за помітка «Високий ризик»? Альбін, вона з Умані. Ну? Що, ну? Потоцького вбили з пістолета, який викрали в Умані. Ну, може, ця Назаренко Олена також потрапила під шлюбні афери. Пам'ятаєш? Точно, до Будапешту посилали детектива, він також був з Умані. Ти мене чуєш? Ром? Альбін, телефон Назаренко в телефоні Лебедюка серед заблокованих. Її мобільний пеленгується зараз в готелі «Імперіал». Там, де вбили Потоцького? Рецепції сказали номер 17. Біла Хікоя. 10 хвилин. Чекаю. Ти до таксі, біла Хікоя. Зараз її брати небезпечно, озброєна, в номері покоївка. Давай. Алло, Толік! Вона на чорний вхід побігла. Я за нею, доганяй нас. Стояти! Змови з ваших рук, громадянка Назаренко.
показали там наявність порохових газів. Отже, ви стріляли в Потоцького. Стріляла. Зробила б це ще раз. Тобто? Він розвів мене на чверть мільйона. Обіцяв одружитись. Я півроку шукала цього мудака. Навіть детектива в Будапешт відправляла. Але ніхто не знає там цього графа Потоцького Баторі. І врешті ви знайшли його в Києві. Мені на шкірки. Цілу рекламну кампанію у своєму весіллю з графом влаштувала. Так я і знайшла свого коханого. Що мерзот вихов? Від чергової нареченої утікаєш? Як ти мене знайшла? Гроші де! Там, Оленко, там стільки грошей, нам обом вистачить. Давай домовимося. Вже домовились колись. Ні, ну я не розумію, навіщо вона стрічки з пачок зривала? Ну, мабуть, теж бачила по телевізору, як грабіжник попався на банківських упаковках. Але залишити на стрічках свої ж відбитки, ну, це повна дурість. Повна дурість – це їхнє бажання стати графинями. Ну і плата за такий шлюб страшна у обох.